Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Російські війська завдали ударів по Очаківській та Коцурубській громадах. Подробиці далі. Перевірки громадського транспорту. У Миколаєві працівники Укртрансбезпеки та Управління Держпраці здійснили спільний рейд. Здобув 5 вищих освіт, закінчив більше 300 курсів. Про наймолодшого українця, який отримав найбільшу кількість дипломів про вищу освіту, розкажемо у випуску. Російські військові 23 січня о 14:07 завдали ударів з артилерії по селу Солончаки Коцурубської громади Миколаївського району. Внаслідок обстрілу пошкоджено житлові будинки, загиблих та поранених людей немає. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. 23 січня о 15:30 зафіксували артилерійські обстріли по акваторії Очаківської громади. Люди не травмувалися, йдеться у повідомленні обласної військової адміністрації. О 17:10 армія Російської Федерації завдала артилерійських обстрілів по узбережжю між селами Коцурубської громади. Поранених та загиблих немає, повідомили у військовій адміністрації. Працівники Укртрансбезпеки перевіряють чергове маршрутне таксі на наявність дозвільних документів та укомплектування. Порушень не виявляють. Водій авто Євген каже, лояльно ставиться до таких перевірок і вважає їх потрібними для забезпечення безпеки пасажирів. Потрібні регулярно їх робити, щоб слідкувати за машинами, за технічним станом, бо хтось може десь там не перевірити вогнегасник, аптечку. Старший інспектор Вадим Дубяга відмічає позитивну динаміку. Під час цього рейду жодного порушення не виявили. Припускає, дотримуватись правил перевізників мотивують штрафи. За відсутність там протоколу перевірки технічного стану транспортного засобу на перевізника накладається штраф у вигляді 1000 неоподаткованих мінімум доходів громадян. На пасажирському транспорті в основному фіксуються мілкі правопорушення, тобто там відсутність там знаків, там таблички штрафарі, там при повторні перевірки, якщо це не усунуто, то вже штраф накладається керівництвом у вигляді 680 гривень. Каже, більшість перевізників виправляють свої недоліки одразу. Серед них організація, в якій водієм працює Андрій. Восени була перевірка, були ніякі недоліки, там трафаретні ходили, все справили. А на російській було написано Таврія, теж це справили. Паралельно під час перевірок автівок з роз'яснювальною роботою до водіїв підходили інспектори Південного міжрегіонального управління Держпраці. Ми задавали питання щодо розуміють самі працівники про їх стан трудових відносин. Частково вони відповідали або так, або ні. Деякі взагалі не впевнені, що з ними оформлювались трудові відносини. Працівникам було роз'яснено, що при неофіційному працевлаштуванні вони не мають змоги захистити свої трудові права. А сам роботодавець може отримати штраф при неоформлених працівниках. Інспекторка каже, це вже другий спільний захід з Укртрансбезпекою за останні півроку. Його мета – комплексна консультація перевізників з різних питань. Ми запитували прізвище, ім'я, по батькові самого працівника, щоб далі орієнтуватися за допомогою Пенсійного фонду України, чи трудові відносини з ним були оформлені, чи будуть оформлені в майбутньому після нашого заходу. Зараз у нас діє мораторій, частковий мораторій на проведення позапланових заходів контролю. У нас є декілька підстав – це звернення працівника або доручення прем'єр-міністра, але при перевірці ми можемо перевірити лише питання оформлення трудових відносин, оплати праці, призупинення дії трудового договору та припинення трудових відносин. За час спільного рейду працівники Укртрансбезпеки перевірили 25 автівок. З усіма водіями працівники управління Держпраці провели роз'яснювальну роботу щодо важливості офіційного працевлаштування. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаїв.
На Миколаївщині 188 шкіл станом на січень 2024 року працюють очно та в змішаному форматі. Директорка департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації Алла Веліховська зазначила, ця кількість постійно зростає, адже як тільки з'являються умови для навчання дітей офлайн або у змішаному форматі, це рішення приймається з огляду на безпекову ситуацію у конкретній місцевості. Проводяться тренінги відповідно в навчальних закладах, тобто колективи готуються до роботи офлайн, до ті, які ще не працюють. Зразу хочу сказати, що протягом цього року вже частина закладів у нас перейшли на офлайн навчання, 73 заклади на сьогодні працює офлайн навчання, 116 вибачте, в змішаній формі і 242 поки що працюють дистанційно. На Миколаївщині також стартував пілотний проєкт «Офіцери безпеки у школах», повідомила Алла Веліховська. Він триває півроку. Директорка департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації говорить, стажування поліцейських вже завершилося. До роботи у школах залучено 38 правоохоронців. Дійсно, треба створювати безпечне освітнє середовище, і, на жаль, можуть бути принесені вибухонебезпечні предмети до навчального закладу, не дай Боже, зброю і таке інше. І дійсно повинна бути людина, яка може вчинити цьому опір, і саме головне, має на це право, і вони підготовлені. На здобуття 5 вищих освіт Євгеній Нотевський витратив 6 років. 4 з 5 дипломів з відзнакою, розповідає чоловік. Перша вища освіта, бакалаврська економіка, я вступив на бюджет, де на форму навчання. Одразу після першої освіти я зрозумів, що для того, щоб розуміти, як всі процеси в державі втілюються в життя та реалізовуються, як взагалі працює державний механізм, потрібно знати закони. І тому я одразу вступив паралельно на наступний рік, на перший рік навчання заочної форми, на спеціальність справа. І тоді вже я тягнув 2 освіти поступово. Євгеній успішно закінчив військову кафедру. Потрібно знати якісь базові речі з військової науки. Я також є молодшим лейтенантом запасу. А вже після закінчення відповідних бакалавратів я вступаю на спеціальність менеджмент, а саме менеджмент проєктів та консалтинг, та освітню програму державне управління та місцеве самоврядування. Крайню освіту чоловік отримав у сфері харчових технологій. Говорить, цьому сприяло його хобі. Я з 20-го року дуже втягнувся в спорт. На сьогоднішній день я є кандидатом у майстри спорту з пауерліфтингу. І тоді я зрозумів, що 80% від спортивних результатів залежить саме від правильного харчування. З 2017 до 2022 року Євгеній навчався і на додаткових курсах. Говорить, мав бажання розвиватися всебічно. Це було біля 300 курсів додатково. На курсах дуже різні люди потрапляються, дуже різні експерти та спікери. Від кожного потрібно брати. Я завжди, коли ось ще одна моя складова життя, це наукова робота. От більше 40 наукових праць в мене опубліковано. З кожним викладачем я хотів почерпати від нього саме його фахову оцінку, ту, якій він присвятив свою наукову діяльність. 18 вересня 2023 року став рекордсменом як наймолодший українець, який отримав найбільшу кількість дипломів про вищу освіту. Нині Євгеній продовжує навчатися. На сьогоднішній день я є аспірантом денної форми навчання, бюджетної форми навчання, другого курсу за спеціальністю менеджменту Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана. Це, якби не шосте, можна сказати, це продовження освітнього шляху. Я не знаю, зупиниться він чи не зупиниться. Отримані знання допомагають у волонтерській діяльності, говорить Євгеній. Чоловік є засновником та керівником волонтерського штабу «Молодь майбутнє нації», яка для допомоги військовим та переселенцям залучає велику кількість іноземних донорів. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.